Доброго раночку. Дивіться, що в мене тут. Напівфабрикати. Круасани замороджені. Піца Маргарита. Це, до речі, все із ананас. Цей бренд мені подобається. У них непогані такі речі продаються. Така їжа. І я її зараз на сніданок готую. Приблизно 20 хвилин. Буде нам смачно. Нарубала швиденько салатик з руколи та авокадо. Поки ось подивіться, велетні пеклися. У нас сьогодні саме сніданок неділі. Швидкий сніданок. Зараз зварю ще каву, чай. І будемо бігти, тому що у нас плани. Всім смачного. Ми на зупинці. Ой, наш автобус вже наближається. Так, де ж там наші друзі? Поки ми чекаємо на друзів, дивіться, що тут. Об'ява. Шукають волонтерів. Навіть пропонують гроші за цю працю волонтерську. Допомога потрібна в розробці вакцини проти, дивіться, кримсько-конгської лихоманки, яка смертельна, і, на жаль, вона поширюється, і потрібні ті, хто допоможе знайти вакцину, вакцинувати людей. Ось така історія. Хто б міг подумати? Отже, якщо ви від 18 до 55 і живете в нашому районі, будь ласка, ось вам контакти, заходьте. Загальне навчання 12 місяців. До речі, це прекрасна можливість вивчити мову, якщо ви хочете заговорити. Так, я їду автобусом вперше. Оксфорд. Я незаймана. Я втратила з тобою свою незайманість. Я рада, що хоч чим ви зможете її послужити. Так, друзі, дивіться, це Біста Вілич. За кущів нічого не видно. Не підстригли. Так, так. А ось тут поряд Теско. Слухай, на другому поверсі так класно все видно. Ось це озеро. Які тут лебіді живуть. Зайчики тут живуть. Так, зайчики. І Макдоналдс. Діти, до речі, просять цей Макдоналдс. Це і гадості? Ну, та що. А ось тут має бути щось, якийсь, бачите, може торгівельний центр чи що. Ну, щось треба, да, тут, так. То, щоб ми не скучали. Я, ми вже навіть в інтернеті я погуглила, коли буде будівництво. Поки мовчать, якось іншу вони щось будують. Я дуже сподіваюся, що скоро. Якісь болі. Я хочу. Я теж. Ось ця вулиця, де знаходиться театр. Playhouse. Сьогодні тут пантоміма, Джек і бобове дерево. Я не пішла, тому що на мене не вистачило квитків. Але пішов Артемчик. Це добре. Покажу вам далі. Всю вулицю. Це Оксфорд, нагадаю. Якщо раптом хтось не зрозумів, то дуже-дуже гарно. От зараз трошечки вперед покрокуємо. Я обожнюю цю всю архітектуру. Оці всі каміння. Ну, я, в принципі, знаєте, да, все це дуже сильно люблю. Не знаю, це дуже схоже на готель. Що це таке, хто його знає? Напевно, це готель. Якщо я знайду на карті зараз, то напишу вам. Так! Навіть можна і не шукати. Називається Randlow Hotel. Ось він.
Ну, хтось, бачите, вже чи від'їжджає, чи приїхав та виселяється. Чудові, прекрасні туристи. Бо Оксфорд наповнений туристами. І якщо так повернути на цю сторону, подивіться, яка тут краса. Це музей. Ашмолін музей. Я тут ніколи не була, може колись буду. Ось так він виглядає. Так, Color Revolution, Victorian Art, Fashion and Design. Ух ти! 21 вересня по 18 лютого. Зараз проходить якась виставка. А ось безкоштовно можна подивитися, ну, якісь такі давні історичні фігури. Що на історію можна дивитися безкоштовно, а щось таке більш сучасне, те, що потребує людської роботи, то так. І ось можна подивитися інформацію про виставки. Бачите, тут не можна знімати. А, можна. Oh, you see the symbol. Take photographs, but not with a flash. Ага, не можна з флеш. Можна знімати. Фотографії робити, але без саме флеш, як це вспишка. Тому що це не дуже добре для експонатів. І ось тут, подивіться, вже прикрашена ялинка. І такий контраст. Ялинка і пальма. Це моє найулюбленіше поєднання. Що буде робити прекрасна, красива жінка одна в Оксфорді протягом 2 годин? Іду в кос. Хочу поміряти там сукні, на які я дивилася, але ж розмір свій не знаю. Так що ходімо зі мною. Знімаю свій аутфіт. Все дуже просто. Це, до речі, светр з Uniqlo. І я зараз в Uniqlo. Шила. Ось цей. Я не знаю, що це, тренч, пальто. А здається, я вже показувала цей образ. Він дуже для мене комфортний. Шкіряна спідниця, що я переробила зі штанів. Чоботи. Навіть є колготки. І поставила сюди пасок. Замші, правда, нема в мене шкіряного такого, але виглядає дуже непогано. Хочу приміряти ось ці базові Uniqlo сукні. Взяла розмір XS, S і M. От зараз подивлюся, як це на мені буде виглядати. Показую саме, як от виглядає тканина. Мені дуже подобається Uniqlo трикотаж. Він якісний, він гарно переться. І ось як виглядає сукня. Це розмір S. Так, розмір S. Все не чи нічого. Так мене все це гарно втягує. Я таке люблю, ну ви ж знаєте. Я навіть прибрала трошки волосся, щоб показати. Ось тут зону шиї. І мені подобається, що не глибоке декольте, що нема оцього всього, знаєте. Це дуже гарно. Але є недолік у цій сукні. Ось дивіться, вона закоротка. Якщо я захочу її одягну без колготок, саме з цими чоботами, а я шукаю саме сукню чорну під ці чоботи, то це буде не дуже гарно. Мені, в принципі, не подобається, що є ось так ділиться нога. Це не гарно. Аби була вона отака довша, ось так. Це ж не просто, вона на 10-15 см довше, як було б гарно. Але, на жаль,
У цієї сукні є непогана ціна, до речі. 49,90. Ну, по складу зараз покажу. На жаль, лише 31% відсоток вовни, все інше синтетика. Тому що ось ці светри – це 100% вовна. І як же вони довго у мене живуть. З ними нічого не відбувається, навіть коли я беру пральні машини. Ну що ж, іду далі. Хочу вам показати зараз, до речі, Чорну п'ятницю. Я не знаю, чи це така ціна завжди, чи тільки зараз. От по 3 грудня на кашемірові. Шапки, рукавиці та палантини, шарфи, іде знижка. І це дуже м'яка тканина, дуже, дуже приємна. І мені здається, це був класний подарунок або що щось. Але, як завжди, є недолік, ну, на мій погляд. Недолік в тому, що воно дуже тоненьке. От якщо побачите, бачите, просвічує білий, вони прям тонюсінькі. Тому, якщо хочеться купити, і щоб воно більш-менш об'ємно, треба брати два, ну, і просто носити два разом. І тоді воно буде виглядати більш об'ємно. А на мій погляд, так, ну, занадто тонко. Я просто дуже люблю об'ємні такі от шарфи. Тут є чорні ще, сірі. І колекція теж чудових аксесуарів. Так, іду в коси. Так, показую вам, як виглядає фактура сукні в кос. Це 100% вовна. Ну, доволі щільна. І навіть скажу, що ну, буквально трошечки отак косюча. Не сильно, але косюча. Бо це вовна лана. Вона завжди більш косюча, ніж, наприклад, меріно або кашемір. І ось як ця сукня виглядає на мені. Це розмір S. Не знаю, якось тут лейбл, що це може навіть бути якась ще знижка, може це вже знижка, що Black Friday коштує 95 фунтів ця сукня. Ну, вона фігуру мені не облягає. І якщо так от глянути, то ну, практично по рівень підборів. Ви бачите, трошки все ж таки, от би ще трошки. Так от, ну, не знаю. Мені не потрібно горло закрити, тому що не потрібно, щоб груди були відкриті, щоб я могла дихати, бо для роботи. Але щось максимально мінімалістичне. Зараз ще одягну з паском. Подивимося, як це виглядає з паском. Так виглядає з паском. Ну, це моя сукня, ви бачите, та? Вона прям підкреслює мою фігуру максимально класно. Але, як ви бачите, якщо з паском одягти, то знову ж та ж проблема, що я з сукнею в Юніклу. Ех, шкода. А так прикольно, правда? До речі, чую десь там за рогом, за дверима москальську мову, саме москальську. Ну, отак. Прикольно. Але, на жаль. Ні. Так, міряю ось цю. Так, ця сукня набагато приємніша, це 100% вовна. І ось так виглядає в'язка. Показую вам ближче, щоб ви розуміли фактуру тканини. І ось як виглядає сукня на мені. Це максимальна довжина, яка може бути. Напевно, вона зшита для дівчат ну, середнього і вище середнього зросту. Гадаю, є 1,61 м, навіть уже не 2. Останній раз заміряла вже 61. Ну, до землі звикаю. Отже, подивіться, як вона виглядає прикольно. Ось тут це розмір XS, найменший. У цієї сукні є підплічники, що так формують лінію плечей. Ну, і доволі так сильно обтягує стегна. Якщо я хочу стегна не сильно обтягувати, то підплічники будуть ще більші. Ну, такий ефект рибки виходить. Ось так. А, непогано. Якість дуже гарна.
трикотажу, от порівнянні з цією сукнею, і коштує вона, я сказала чи ні, 115 фунтів. Ну, я вам залишу коди внизу, може хтось захоче собі таку сукню купити. Ну, я, на жаль, ні, для мене занадто довго, я в такій працювати не зможу, мені треба щось коротше, от такої довжини. Ось так от. Ну що ж, піду далі, може ще щось знайду. Якщо знайду, то вам покажу. Якщо мені подобається ось ця сумка, у них така бананка. По-перше, тут нікелєва фурнітура, що дуже класно. Коштує 110 фунтів, але можна 10% знижки взяти, якщо якийсь там код засканувати. Її можна носити ось таким ось чином. Або так, або ось так через голову. Мені подобається, що воно в темних, такий коричневий, такий темний шоколад колір. Це натуральна шкіра. Щось не таке, ну це більш таке елегантна сумка, а це таке більш спортивна і одночасно всім мінімалістична. Я на неї теж дивлюся, може колись куплю, а зараз просто приміряю, щоб розуміти, як вона буде виглядати. Це окуляри, які я в Adat Stories колись купила онлайн. І була дуже здивована, що мені вони подобаються, як вони саме мені підходять. Ну, я вважаю, що вони мені підходять. Це square frame, квадратна форма. І ось тут ще одні такі. Ось таким чином виглядають. Мені здається, ми теж підходять, чи не так? Це, блін, дах тут, ну що зробиш? Але чорні. І такі, я більше люблю, коли, знаєте, такий градієнт є. Але це теж непогані. Коштують, здається, 27 фунтів, якщо я не помиляюся. Але щось вони останні, такі заляпані, ну не знаю. Із Other Stories я теж вийшла з пустими руками. Нічого собі там не знайшла. Вони зберегли мені мої гроші. Дякую за це. І покажу вам зараз дещо цікаве. Тут же стоять різдвяні ялинки. І одна з них виглядає ось таким чином. А якщо підійти ближче, то можна розгледіти, що це. Ну, ось такі в'язані деталі, такі квадрати, в'язані вручну, вони різні, бачите, у них різні паттерни. Ось такі іграшки в'язані, це може навіть так, зв'язана така кулька, подивіться, яка краса. Що це таке? Не знаю, щось теж цікаве. Шкарпеточка. Яка тут краса. Але це ще не все. Ходімо, я вам ще далі дещо покажу. Тут готують якийсь чай. Може матча чи моча. Альоша у мене, до речі, його п'є інколи. Ось тут такий майданчик невеликий. І виставляються різні крафтові дизайнери, щось таке роблять. От, дивіться, тут є якісь дерев'яні деталі, ще щось там. Там переробка старих речей в нові. Є навіть от вовна. Ось я вам покажу. Ось це. Так, коли тут, бачите, килимочок. Не нагадує вам це щось колись було? Це от плететься з, бачите, з футболок. Натягнули. Ось тут футболки порізані і ось тут. Я так розумію, що це ідея того, як можна ваші речі переробити. І ось подивіться, що тут. І дві величезні ялинки з зелених речей. З непотрібних речей зеленого кольору. Ось такі справи. Так, пішла вже забирати театралів.
Я зайшла ще в ТК Макс і знайшла ось такий бланкет, плед. Все ж таки, я шукаю варіації, чим накрити свій диван. Це 100% вовна. Покажу вам. Ось, 100% вовна, 130 на 170 сантиметрів. Ну, от якраз вистачить, щоб накрити частину, де сидіти. І бачите, воно двостороннє. Тобто, з цієї сторони такий колір бежево-сірий з чорним малюнком. А тут чорний і навпаки з бежевим малюнком. Це такі базові кольори. Мені подобається, що тут так оброблені краї. І одночасно з цим це ніякі не квіточки, це геометрія і так далі. Ну і це вовна, це буде максимально тепло. Так, а скільки ж це коштує? Скільки ти коштуєш? Ой, не знаю. Щось біля 39,99, ну, в общем, 40 фунтів. Ось. Ось так. І доволі щільний. Тобто, знаєте, ну так, не тоненьке, тому що воно ж, якщо тоненьке, воно швидко буде протиратися. Ну, що думаєте, може взяти? О, а ось ціна. Made in Portugal, 39,99, точно. І ще є ось такий плед, шикарний, світлий, але він більш тоненький, і це десь там відсотків 20 чи що кашеміру. Теж така ж ціна, ну він занадто світлий і занадто тоненький, але прекрасний, чудовий. А ось це, мені здається, те, що потрібно. Так пахне вовною прекрасно. Ну, думаю, що треба брати. Що візьму? У мене ще 5 хвилин на те, щоб все таке рішення знайти. То покажу вам, як буде виглядати вдома. Це Едінбург, так? Так. Це 100% кашемір. 100%. Зроблений в Шотландії? Так. Це шотландський кашемір? Чисто шотландський кашемір. Так, коштує оцей? 229 фунтів. 229, ось ми на нього дивилися. А є, мені ось такі більш бежеві подобаються. Теж. Це такий одночасно, такий самий малюнок, так, але в бежевих кольорах. Дякую. А ще є ось така акція тут, Black Friday. Ось такі є, що це, шарфи, палантинчики по 12 фунтів. Але вони, бачите, такі вузенькі. Ну, такі, на мій погляд, більш чоловічі. От, ну, вони такі більш жорсткі, але це саме Made in Scotland. Зроблено тут. Є ще ось ці. Але це, Марина, де всі оці зроблені? В Італії? В Європі. В Європі десь. Вони більш м'якіші. Кашемір Шотландії, Backtable. Це Made in Scotland. Ага, Backtable, окей. Отже, якщо ви берете... Sorry, can I just squeeze here? Якщо ви берете... Тут мальтібаг, бачите? 4 за 45 буде. 1 за 15 фунтів, 20-25. Але це не кашемір, а кашемір, ось він. І він шикарний, це дуже м'які. Шарфи, вони прекрасні. 49 за один, або от, ну, ви бачите, да, що можна подивитися. Прекрасні подарунки. Якщо ви приїжджаєте в Великобританію, будь ласка, от орієнтуйтеся на таку суму, якщо ви дати подарунки комусь. Так, тут це ламсвул, вона більш жорстка, ламсвул. Не знаю, бо мені здається, до шиї вона жорстка. Ось цей. Ти хочеш оцей? Так, на шиї. Мені щось здається, що він до шиї трошки... Калючка. Калючка. Ти хочеш щось поніжніше. Якщо вже брати, то брати. Тоді кашемір. Хоча, або цей, мені здається, навіть оцей м'якіший. Як ти думаєш? Тут є ось цей п'юр кашмір, він м'якенький, і це настоящий 100% кашемір. Раніше він був 49, а ці саме по 35 зараз. Mm-hmm. Але кольори. Рожевий, так? Тут це рожевий? Так. От є такий блакитний.
для чоловіка. Так. А оце? Це не кашмір. Це кашмір, пюр кашмір, оцей чорний. А це ціна яка? Це 35 фунтів, це як Віка собі. Ага, так, добре. Так, давай. А от, і це теж кашмір, але інший, так? Це made in Scotland. Ага, а той кашмір, що на вході, то був не, не шотландський. А, made in Europe. Оце шотландський кашмір. Так, і тут теж є, бачите, Multibuy. 69,1, 2 за 119. Друзі, заходьте в цей магазин. Зараз я вийду і покажу вам, як він називається. Вони, ці магазини, ці ж магазини по всьому, по всій Великобританії. Так. А як ви називаєтеся? Kiltane. Kiltane. Вони є Edinburgh. Є Edinburgh. А, он там, Kiltane. Ось. Ось так. What it takes to fill this empty room.